Закарпатці активно готуються до Дня Святого Валентина. Святкуватиме 14 лютого здебільшого молодь. Найкраща половина людства у очікуванні романтики та сюрпризів. Очікую подарунки, готую все одно якийсь сюрприз мусить бути. Як ви думаєте, варто відволікатись трошки на позитив? Звичайно. Звичайно, варто. Ну, чесно, перемогу очікуємо. Хотіло би самеру, а все інше то таке, то на Валентина, в принципі, нічого такого не очікую. Не вважаю, що квіти або солодощі – це є якийсь такий спеціальний подарунок, якого потрібно очікувати саме на свято. Ну, в звичайних родинах квіти чи солодощі, воно може бути кожного дня без приводу. Чоловіки, у свою чергу, готують своїм половинкам подарунки, аби укотре нагадати про почуття. Причому вітають не тільки коханих, а й любимих бабусь, матусь, сестер. Квіти, напевно. Можливо, і солодощі. Квіти, та все. Ну і просто там теплі слова. Найпопулярніші квіти на День закоханих – це тюльпани. Просять найбільше рожеві та білі. У топ-2 – троянди, здебільшого червоні. От пані Вікторія вирощує квіти у теплиці. Часу з грудня місяця до по сьогоднішній день. Треба видержати три температурні режими і так воно виросте. 40 гривень штучка. Мають люди гроші, немає попиту. Крім квітів та солодощів, закарпатці ще купують сувеніри у подарунок до Дня закоханих. Статуетки зазвичай, або в рамочки роблять фотографії, друкують, або холсти друкують, от як ми робимо холсти. Замовляють, ми друкуємо. Відправляємо по Україні, по області. Так, все, що заводиться. В цій країні все продається. Чи то обмін словами, обіймами, презентами, вітальними листівками, чи вечеря в ресторані або вдома. Неважливо, у який спосіб. Головне – виразити свою любов та підтримку близьким.